автівки на передову. Громада Дніпра разом із благодійниками передала на фронт ще 5 машин. Загалом з початку війни наше місто купило для військових 300 автомобілів. Цю партію придбали у Європі за гроші приватних інвесторів. Допомагають бізнесмени з США, Німеччини та Польщі. Долучаються і українські підприємці. Тут у Дніпрі джипи перефарбовують у темно-зелений колір. Військові кажуть, це дуже сильна підтримка для бійців, адже машини у такий час завжди потрібні. У мене, як для оператора ПЗРК, моє обладнання якраз влізе у цей кут. Дуже добре так, що вона ліворульна, і дуже добре, що 4 чоловіки можуть легко поміститися у самій автівці. 5 автомобілів. Із них 4 абсолютно нових, приобретених з нуля, і один повністю встановлений, в отличному стані, тобто ми їх підготовили для наших маневрених груп.